Всім доброго дня! Мене звати Олена, і сьогодні я хочу показати вам ще одну роботу моєї мами. Ця картина була вишита декілька років тому. Картина вишивалась за схемою від улюбленого нами з мамою виробника Golden Kite. Номер схеми 1961. Назва «The Holy Family» або «Святе сімейство». Ми бачимо Пресвяту Діву Марію, Ісусика і маленького Іоанна Хрестителя. Треба сказати, що цю картину, так, цю репродукцію я ніколи раніше не зустрічала і побачила її тільки серед асортименту Golden Kite. Схема зроблена за картиною німецько-російського художника, якщо я не помиляюся, Герхард Вільгельм фон Рейтерн або Євграф Романович Рейтерн. Ну, про нього можна почитати у Вікіпедії. Ось таку він написав картину. Цю схему мама вишивала, якщо я не помиляюся, близько 2 років. Тут задіяно 200 кольорів ниток, 76 блендів і 124 бленда і 76 звичайних кольорів. Рівень складності 5. Розмір картини, вишивки цієї 450 стіпків на 600 з чимось, точно я не скажу, тому що мама трошки скоротила цю картину, так, розмір по висоті, там було досить багато фону сірого, і ця картина, якщо я не помиляюся, у нас вийшла менше за 600 хрестиків по висоті. Картина вишивалася ниточками ДНЦ на гобеленовій сітці в техніці Petit Point. Зараз давайте я вам її ближче покажу. Досить складно знімати роботи, які є під склом. Ще й руки трусяться з телефоном. Але, думаю, ви мене вибачте. Таке тут волосечко в нього кучеряве. Іоанна Хрестителя. Його завжди зображують в такій шкурці овечій. Ми маємо дитинку. Подивіться на оцю подушечку, на ці мережки. Ой, почала сама себе показувати. Бачите, там навіть маленька пташечка сидить на вікні. Ось така картина, яка має релігійний сюжет. Звичайно ж, в реальності, по історії, ми знаємо, що навряд чи маленький Ісусик лежав на таких простирадлах мережевих, на таких подушечках. Але фантазія художника дозволяє нам побачити біблійну історію. Ось так. Дуже люблю цю картину.
Ось така робота. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня.